Землетрус у Північній Кореї – справа рук людей, а не природи. Пхеньян випробував ядерну зброю. Відео запуску ракети показали в ефірі державного телебачення КНДР. Минулої ночі поштовхи магнітудою понад 5 у районі ядерного полігону Північної Кореї зафіксували метеослужби Південної Кореї та США. Нові санкції проти КНДР вже пообіцяла запровадити Японія. Нинішній запуск – другий цього року. Загалом КНДР випробовувала ядерну зброю 5 разів, попри всі міжнародні заборони.